місцевого самоврядування на Тернопільщині – це 17 районних, 18 міських, 17 селищних та 580 сільських рад. На благо громади області працює майже 12 тисяч депутатів та 2 тисячі муніципальних службовців, працівників виконкомів. Це чимало людей, і вони найбільше обізнані з проблемами громад. Саме за результатами їх роботи мешканці міст і маленьких сіл оцінюють всю владу, адже влада настільки ефективна, наскільки добре чи погано прибирають вулиці і вивозять сміття, ремонтують дороги і подають воду чи тепло. Тому на сьогодні дуже важливо, щоб кожен депутат, кожен представник, якого обрала громада, усвідомлював всю важливість тої довіри. Це як велика довіра, так само і велика відповідальність, з якою він повинен працювати на благо тої самої громади. Нас попереду чекають дуже багато реформ в податковому законодавстві, в бюджетному законодавстві. І зараз, як ніколи, потрібна участь місцевого самоврядування саме в цих процесах. Успішність роботи органів місцевого самоврядування насамперед залежить від розуміння та співпраці з громадою, переконаний міський голова Теребовлі. На мою думку, це треба, щоб комунальне підприємство, працівники комунального підприємства міської ради повірили міського голову, а міський голова повірив в них. Якщо буде взаємопраця, взаємодопомога, значить завжди буде все добре. Працівники місцевого самоврядування мають чимало прав, проте можливостей та фінансів щороку стає менше, переконаний депутат Тернопільської обласної ради Володимир Боліщук. Тому у день професійного свята чимало сподівань покладають на допомогу та розуміння нового складу Верховної Ради України. Я думаю, що десь і звернення сьогодні, і я як депутат, і я думаю, всіх працівників органів місцевого самоврядування до центральної влади, до нової Верховної Ради, напевно, має полягати в тому, щоб місцеве самоврядування набуло реального змісту. Тобто, щоб те, що написано в законі, те воно і виконувало, щоб на ці повноваження, які дали місцевому самоврядуванню, тобто самоврядувати, тобто самі управляти на цій території, яку громада обрала селищного голову, обрала депутатів, тобто вони мають самоврядувати. А коли вони не мають за що самоврядувати, то це не самоврядування, це залежність від органів центральної влади. Не завжди успішною була робота найвищого органу місцевого самоврядування Тернопільщини – обласної ради. Підсумовує рік, що минає, керуючись справами виконавчого апарату Тернопільської облради. Проте, переконаний Ігор Дулеба, питання, які є справді важливими для громади, завжди вирішували на користь людей. Понад два роки обласна рада не має повноцінного складу депутатів, тому що є понад до 20 депутатів зараз не заведені в обласну раду. Але обласна рада в тому складі, який зараз є, вона є працюючим органом, вона приймає рішення, вона приймає господарські рішення, вона як найвищий представницький орган також гостро реагує на будь-які політичні речі, які відбуваються в нашій державі, і стоїть на сторожі насамперед тих громадян, які українців, які проживають в Тернопільській області, які обрали цих депутатів до обласної ради. З нагоди професійного свята кращих депутатів, голів райрад та заступників під час урочистостей в обласній філармонії нагородили почесними грамотами.